До Сушовецької школи, що в Білогірському районі, із сусідніх сіл добираються півсотні школярів. Їх підвозила старенька газелька. Новий автобус придбали за гроші державного бюджету в рамках програми «Шкільний автобус». Машина на 25 місць, комфортабельна і невибаглива в експлуатації. У 2009 році ми отримали газель на 13 місць, але в зв'язку з тим, що в нас підвозиться з кількох населених пунктів діти, водички, вари, відки, миклаш. Є така необхідність, 50 дітей має підвозитися в нас. Через те нам і виділили оцей великий автобус на 25 місць. Аналогічні подарунки отримали Сахновецька та Христівська школи із Ясловського району. Підвозиться 32 дітей з сіл Сохужинці, Сморшки. Виникла потреба придбати автобус, кількість сидячих місць, щоб була набагато більше. І так ми вирішили у відділі освіти і звернулися з проханням до влади. І ось ми сьогодні отримали прекрасний автобус. В області другий рік поспіль успішно діють програми «Шкільна парта» та «Шкільна дошка» і «Шкільний автобус». Цьогоріч ми отримали вже 33 автобуси за кошти державного бюджету, проведені тендери і десь на протязі місяць-півтора отримаємо ще 20 автобусів за кошти обласного бюджету. І таким чином ми виходимо практично на 100% підвезення наших дітей сільської місцевості до навчальних закладів. Проте ця програма буде діяти і надалі, тому що застарілий автопарк потрібно обов'язково обновлювати. А Топорівська та 4-та Ізяславська школи поповнилися 5 новими комп'ютерами. Їх подарували спонсори. У нас комп'ютер, але він був один і дуже давній. Нам колись подарували його, коли наша школа тільки зародилася, можна сказати. І в нас не було. Ми завжди хотіли і мріли про нього. А цього року нам подарували величезний подарунок. Це буде подяка від всіх учнів, навіть від цієї громади. По новій програмі вже в школі вводиться інформатика з першого класу. І для дітей це буде подарунок дуже-дуже великий. На Хмельниччині повністю комп'ютеризовані навчальні заклади 1-го, 3-го та 1-го, 2-го ступенів. На черзі дитячі садочки. На 30% вже комп'ютеризовані наші дитячі садочки. Ми цю роботу будемо продовжувати і не тільки залучати державні кошти, а й залучати і спонсорські кошти. Саме за спонсорські кошти сьогодні в Хмельниччину поступило 300 комп'ютерів, які будуть роздані в дитячі садочки і оновлені комп'ютери в загальноосвітніх школах 1-го, 2-го ступенів. Бо 1-го, 3-го вже діють комплекси комп'ютерні. Звичайно, паралельно підключити їх всіх до мережі інтернет. Сьогодні 95% у нас підключено, цю роботу потрібно завершити. Крім наповнення технічним обладнанням, школи області активно ремонтують. Хмельниччині у числі перших вдалося залучити кошти Кіотського протоколу, а це майже 100 мільйонів гривень. За них замінять вікна та утеплять фасади закладів освіти та охорони здоров'я. Юрій Коручка, Володимир Паламар з Білогірського та Ізяславського районів для інформаційного випуску.